Що не вже оце, чесно, якщо це, то я буду. Що... Ти поки на пушку пишеш, да? Я потім коли. Я знаю, скільки це коштує. Я думаю, що вам буде видно. Слышите, так обожди, так хто ж ці його стриє? Ну так, так, так. Сєвочки. Людям показати, нехай подивляться. Сколько денег потратили? Есть все документы, да сколько потратили, да, да. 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 Это все проверяется. Что, агро? Да, его теща. Что все? Так, попрошу. Он здесь не живет. Соседи, кто банан тебе? Соседи, кто банан тебе? Он мне не банан. Кто банан тебе? Он мне не банан. Нет, он банан. Для тебя банан. Он банан. Для всех. Он для всех, для всего народа. Он выродок. Он банан. Он ворюга, коррупционер. Он тебя что-то украл? Решал, да. Он на меня наезжал на мой бизнес. Понял? И на него изъясняли всю степень родства. Значит, брат. Володя Довголюка, Тарас Довголюк. Он работает в областном управлении внутренних дел, в управлении по борьбе с организованной преступностью, где работает их швагро, Ищук, которого погоняло по Житомиру банан, начальником сектора, я не буду говорить какого, потому что это специфика. Тут просто колись хотели построить якийсь пансионат, что-то такое, и категорически было запрещено, потому что считается парковая зона. Тут строить нельзя. Вот. Як воно, як так вийшло, що ці люди не можна, як ти казав, нікому нельзя, йому можна. Ну, значить, щось він знає. Волшебник. Хто він, я не знаю, хто він. От, знаю тільки, що чесно скажу вам одну таку істину. Да? Я прожив на цьому світі 50 років і в цій хаті. Да? І я таки он, зараз міг собі скласти гроші, щоб якийсь построїти тут гараж чи сарай. Це начальника автодора. Обыкновенный клерк. А, почекайте, а там же має бути проход. Він хоче, бо по феншую йому повинно бути отак. От мала так. Хата, а то все да, його не вимовує. Не виходить навіть 10 сантиметрів. Да. Да. Давай йому і все. Ти виріжи там дерева. Убери там все своє, і він буде там теж хазяїном. Давай по добре, хоч 4,5 сотих дай. Давай мені. То це ще люди давай, добрі, це ще не все. Він поки оце все завіз, у нас тут хати є і старенькі. Вони вже всі віранди порозвалили, всі трещини, отакі пішли. Ті машини. Буде. Це ж тисячі машин в день, скільки такі на заборах. Це крази, крази. Крази, крани, бетономішалки, це все движить. У цієї вода пропала у криниці, і у цієї вода пропала у криниці. У цієї там криниця, там та. Зразу, все, нема. От він собі зробив. Ні, сама земля. А ті ж тут почали жити, то от він зробив. Тут де тут пару в межигір'ї. Куда вы сами тоже второе дело? Мне уже звонят, интересуются, куда вы еще поедете? Не особо фотографировали номера, на которых стоят журналисты.